практичне застосування може мати канон? Канон – це єдиний спосіб протистояти хаосу. Якби не було канону, тут би не було полису, би були такі величезні купи книжок. От просто ви б не знали, як їх розставити. Ваші рубрикації були б неможливими. Ви би просто стояли біля куп книжок, а ваші покупці би от їх так витягували і здивовано дивились, що ж це таке. Серйозніше, стаття про канон в цій книжці називається «Канон як мистецтво пам'ятати». Ну, перше значення слова «канон» ми знаємо, це список священних, сакральних текстів. Канон – це спосіб структурувати канон. Канон потрібний з дуже простої причини. Наше життя скінченне, більше того, воно обмежене всього кількома десятиліттями, а книжок стає все більше, більше і більше. Може, в часи Гомера канон був не треба ще тоді, а нам просто, ну, улюблений мною Віктор Петров Домонтович казав, що після 30 років всі книжки вже здаються прочитаними. Так ось, коли прочитати якусь кількість книжок, то починаєш думати, що поганих я читати не хочу, я не прочитаю. Ти починаєш усвідомлювати, що є так багато гарних книжок, що не можна читати поганих. Просто часу не вистачає, бо життя скінченне. Так ось, канон для того, щоб зусиллями літературознавців, зусиллями якихось там академічних щурів, пацюків і більш благородних істот, створити список, якому більш-менш би довіряли. Так, канон потрібний для шкільної програми, канон потрібний для університетської програми, але не лише для цього. Канон потрібний для функціонування культури. Інакше культура не буде функціонувати, і в принципі, бачите, знов таки, ми унікальні. Нас просто от французи, німці просто ще не знають, які ми унікальні. В українській культурі був поставлений грандіозний масштабний експеримент над каноном. Наш канон сформувався як шевченко-центричний. Це нормально, він шекспіроцентричний там десь там. Але у нас воно, як на мене, було неймовірно гіпертрофоване. Бо в нас Шевченко – це не лише поет, Шевченко – це батько нації, Шевченко – це 2100 гривень, Шевченко – це щось ще. І ось оця шевченко-центричність означала, по-перше, романтичну центричність, вибачте за незграбне слово. Отже, канон сформувався як певний, ну десь там в середині 19 століття, коли формувалися інші національні канони. І ось оцією шевченко-центричністю і романтично-центричністю воно спершу було все в порядку, все як у людей, все добре. Але далі ставало все гірше, гірше, гірше. Ну, тому що надто довго писали під Шевченка, писали як Шевченко, а інакше писати було просто національною зрадою і чимось таким, ну, аморальним. І ми дуже спізнилися з модернізацією канону. Здається, першою, хто, ну, жінки взагалі, принаймні в українській літературі жінки були відважніші за чоловіків у 20 століття, мені так здається. Здається, першою, хто спробував ревізувати рецепцію Шевченка українцями, була Леся Українка, як один з її ранніх віршів, 60-90-х років, про поета, до якого прийшли його читачі, він не пізнав своїх дітей, бо вони їх якось так от, як би це сказати, з подворами. І, власне, цей бунт проти Шевченка, який почався ще в Євшама, який почався в ранньому модернізмі, і аж до таких авангардних жестів, яких сучасники не зрозуміли. Шевченко, господи, Севенковська, бачите, що робить, мова говорить, не ми говоримо мовою, а мова говорить нами. Севенко, який палить кобзар, і земляки, які нічого не зрозуміли, звинувачують його в аморальності і в якихось ще гріхах, з яких в пеклі варитися бідному Михайлу Васильовичу, тобто Михайлю. А водночас, от в 20-ті роки, насправді почали, лише в 20-ті роки почали серйозно модернізувати канон. Лише в 20-ті роки в нас з'явилося серйозне літературознавство. І дивним чином, я сама для себе це якось відкрила лише недавно, дивним чином футуристи 20-х років, отой самий Семенко і неокласики, і Микола Зеров, скажімо, Михайло Семенко і Микола Зеров, вони багато в чому сходяться, вони збігаються. Недарма Рильський з Семенком любили разом чарку випити, вони в чомусь сходилися.
Вони і ті хотіли модернізувати українську культуру тільки по-різному. І якраз тоді, ну Євшан першим запро, Євшан, до речі, Євшан сформувався у Львові, Євшан приїхав до Києва вже сформованим літературознавцем. Євшан був першим, хто щасливо вгадав модерністський канон. Це Євшан сказав Кобилянська, Косудинський і Леся Українка, і виявилося, що він вгадав. Перш ніж всі були живі, і це рідко буває. Так що, власне, лише 20-ті роки, лише зусиллями, моє велике переконання, що київські неокласики досі нами не оцінені. От той проєкт консервативної модернізації, який вони запропонували, він був найуспішнішим. Ви могли б зараз спитати, а як же Хвильовий? Так Хвильовий же лише повторює. Хвильового треба хвалити за те, що в нього вистачило проникливості стати учнем Миколи Костівича Жезерова, і то, як видно з листування, дуже чемним учнем, дуже відданим учнем. Хвильовий озвучив на широку аудиторію ті концепції, які були витворені у вузькому колі київських неокласиків. Хвильовий – це учень професора Миколи Жезерова. Воно без професорів погано. Так ось, в 20-ті роки був витворений отой канон, уже модернізований, з яким було все в порядку. А далі з каноном чудовий експеримент. Ну, чудовий для дослідників, тоді він, для учасників експерименту він не був чудовий. Чудовий. Тому що 1932 року, ну, принаймні на Великій Україні, зусиллями великих літературознавців Ярослава Сіріоновича Сталіна, як найбільшого, інших трохи менших, почалася велика реканонізація, сказати би. Коли я кажу своїм студентам, що знаєте, от в моїй університетській освіті не було Хвильового, Підмогильного, Винниченка і Домонтовича, вони часом здивовано питають, так, а взагалі, а ви щось вчили? А що ж ви читали? Ну, може ви зовсім, читати не вмієте? З канону були вилучені найцікавіші імена, найцікавіші твори. Ті, а тих, кого лишили, тих були б тих просто кастрували. Микола Куліш в каноні був, але був першими двома найслабшими п'єсами. Доходило до курйозів. Олена Пчілка – буржуазна націоналістка, Леся Українка – друг робітників і мало не член ВКПБ. І таким чином барикада мусила би стояти посеред козачівської вітальні, знаєте, якось так прапори маєте в просторі тої вітальні. Власне кажучи, місце відсутніх Хвильового, Підмогильного, Домонтовича, Винниченка тощо зайняли Іван Ле, Іван Кулик, Іван Микитенко, Іван Кириленко. Така собі чотирьох Іванія. І я могла б ще назвати десяток імен, молодші з тут присутніх, на щастя, їх ніколи не чують і погано уявляють, що я їм хочу сказати. Так ось, там найдивовижніше для теоретика, це там було з Шевченком. Шевченка з канону треба би було б якось, просто дуже, дуже добре писав Юрій Шевельов, Шевченка з канону треба би було якось викинути, ну бо він, ну, вочевидь, буржуазний націоналіст. З точки зору тих літературознавців. Але отут якраз і виявилося на цьому експерименті, що канон має певну опірність, яку Шевченка виявилося неможливим викинути. Ну просто неможливо, ну не виходило. Дірка була завелика. Не просто дірка в списку, а дірка в національній свідомості, в головах українців. Шевченка викинути не можна було, придумали спасенну формулу, як там революційний демократ і учень російських революційних демократів, яких він в очі не бачив. І вакантне місце буржуазного націоналіста посів панько Куліш, хоча Пантелеймон Олександрович Куліш значно, ну, менше для цього надавався. Шевченко послідовний в своїй нелюбові до, скажімо, північних сусідів, тоді як Куліш, знаємо, бував принаймні різде, він хитався цій лінії генеральній. Отже, вакантне місце посів Пантелеймон Куліш, Шевченко в каноні лишився, ну, щось схоже було з Лесею Українкою. Її кастрували до набору. Зверніть увагу, на всіх пам'ятниках Лесі Українки радянської доби переважно цитати з її першої найслабшої збірки. Ну, першої або другої, там «Досвітні вогні», щось ще, «Слово чомусь не твердає криється», щось таке. Пізніша Лесі Українка просто не присутня була, а деякі твори були вилучені і заборонені.
І оцей радянський канон якось сяк-так існував, його там пом'якшували, його весь час переписували. Так багато історії літератури, як з радянської доби, я сподіваюся, вже більше ніколи не писатимуть, бо її переписували з кожним з'їздом партії, з кожною постановою пленуму, коли щось мінялося. До того ж, письменники так часто гинули, коли їх арештовували, ставали ворогами народу, що хоч щодня переписують. І тому, от коли оцей, ну от прийшла хрущовська відлига, там когось трошки ввели, але це була така часткова демократизація, врешті-решт. І 1991-го, умовного, символічного 91-го року, довелося, ну, проблема канону постала дуже гостро і негайно, тому що Міністерство освіти ж не знало, що змушувати вчителів читати, щоб вони потім змушували читати це дітей. Тоді, як на мене, відбулася така, ну, трошки комічна штука, тому що швиденько почали міняти плюс на мінус. Ну такі як Корнійчук, геній всіх часів і народів, за кількістю посад і нагород. Корнійчук він якось запав в якусь чорну діру одразу, але, по-моєму, ніхто не боровся і не вилучав. Ну, скажімо, там Андрій Голубко протримався, здається, трошки довше. З Термаха вже, може, навіть не всі присутніх пам'ятають, хто це. З Гончарем так буде, я сподіваюся, доволі скоро. Ну, принаймні, так воно виходить за тим, що про нього зараз пишуть. Але відчуттів, що просто поміняли, отоді поміняли ідеологічний мінус на ідеологічний плюс, як здавалося. І соцреалізм замінили нацреалізмом. Естетичні вартості до уваги бралися здебільшого небагато. Це легко показати на тому, як канонізували письменники мистецького українського руху. Тривалий час Лас Самчук і Іван Багряний, якщо вірити офіційним канонам, були більшими класиками, ніж, скажімо, Віктор Домонтович, хоча ну так очевидно є, або Майкл Гансен. Але попри цей канон, ну якщо когось можна назвати культурними героями і найпопулярнішими письменниками 90-х, 2000-х, то це, як на мене, Домонтович і Йогансен. Чому ні? Так що, знов-таки, канон демонструє свою опірність Міністерству освіти, і це не може не тішити. У нас поки що того такого канонічного списку, в якому можна боротися за дрібниці, ну таким неровом, як я, у нас такого канонічного списку, в якому можна боротися лише за дрібниці чи про дрібниці, поки що немає. І думаю, що ще потрібен якийсь час, поки дерадянізація, от давайте так, поки дерадянізація цього канону відбудеться. Хоча є інша небезпека. Сьогодні модний такий жест, всі письменники радянської доби, це нема про що говорити. З водою вихлюпують не то що дитину, не знаю, щось навіть більше. І маю тут кілька статей про Максима Рильського. Якраз Рильський чудово демонструє, що в найжахливіші 34-37 була чудова лірика. Бо, власне кажучи, була ота сама продовження модернізму. Бо якщо, скажімо, там якийсь 34-й рік це вірш Шопен, 45-й рік чи 46-й рік це любовний цикл «Остання весна», а «Голосіївська осінь» – це збірка вже початку 60-х, то 59-го року і далі початку 60-х збірки, то оце і є тяглість модернізму, оце і є, власне кажучи, традиція. Я вже не кажу про те, що якби не Рильський і ще кілька поруч з ним, як Григорій Кочур і хтось ще, то якби не вони, то ми просто, вони були тими, хто приніс усну традицію. Та вони просто розповіли нам про 20-ті роки. Ну, нам це тим, хто хотів слухати, тим, хто приходив до Рильського, його відкритий Голосіївський дім, наприклад. Так що, я думаю, невдовзі зусиллями якихось досліджень виявиться, що насправді соцреалізму значно менше, ніж нам здавалося, і дякувати Богу за це. Між іншим, я нагадаю, вже йшлося на початку про те, що Віра Павлівна – це не просто дослідниця, а дослідниця із вишуканим смаком. І справді, між письменником, який співпрацював із владою, але з радянською владою, але при цьому залишався митцем і естетом, і письменником, який протистояв радянській владі, але йшов при цьому на компроміс із мистецтвом, Віра Павлівна завжди обирає першого. І це, мабуть, логічно, оскільки йдеться про літературу, а не про щось політично і ідеологічне.
Наступне моє питання буде стосуватися того, чим ви займалися багато років, тобто фемінізм. Отже, в цій книжці є одна стаття, присвячена гендерному питанню, називається вона «Хто боїться привиду матріархату?». І мене просто так трошки насторожило те, що стаття одна, чи це не означає, що ми позбудемось, що наше літературознавство вже Віру Павлівну знатиме як дослідницю фемінізму в минулому. Чи ви ще будете писати про це? Знову таки, а хто знає, що він буде писати? Ніхто не знає, що він буде писати. Хто знає доля, там, знаєте, боги, там, ще щось. Ця книжка «Хто боїться привиду матріархату» була свідомо поставлена. Стаття «Хто боїться привиду матріархату» я її свідомо сюди поставила, ну, бо віддати в данину фемінізму. Ну, тут може бути дуже просте пояснення. Все, що я написала про гендерні проблеми українського, про феміністичний дискурс, власне, українського модернізму, все це склало мою книжку «Жіночий простір», і, власне, переповідати цю книжку я не буду. Ну, тут ще є стаття про Оксану Забужку, вона теж не без гендеру. Але ну, не можна все життя займатися одною методологією. Ну, просто нецікаво стає. А коли стає нецікаво, то треба міняти професію, або міняти методологію. Я думаю, що гендерне літературознавство у нас відбулося. Я часом з службового обов'язку читаю дисертації і знаю, що просто з абсолютною якоюсь такою періодичністю молоді люди пишуть дисертації з гендерної проблеми української літератури, так що з гендером все у порядку, я його передала в молоді надійні руки. Про гендер вже, ну, гендерні аспекти вже досліджені. Є багато чого іншого. І я би не так теоретичні проблеми гендеру зараз досліджувала, я цього не вмію. Я би дуже хотіла, щоб хтось, скажімо, написав дві книжки. Я не вмію цього, ще раз кажу. Вони в іншому жанрі. От якби хтось написав таку собі таку нормальну романізовану, трошки романізовану біографію Марка Овчка, як казав Домондович, Моцарта любовних історій 60-х років, геніальну письменницю, і, як кажуть всі чоловіки, всі жінки-мемуаристки, незграбну і невродливу жінку, а всі чоловіки-мемуаристи кажуть, що жінка неймовірно вродлива, оця от геніальна письменниця, в яку закохувалися, здається, ну, чи не всі видатні чоловіки її покоління. І якби хтось написав таку справжню, не перепрошую, історичну, таку трошки неістеричну біографію Лесі Українки, де б не йшлося про неї як тяжко хвору, нещасну, яка боролася за робітників попри хворобу, а йшлося про речі цікавіші і серйозніші, то це би було такою популяризацією гендеру, що просто цього достатньо. У мене взагалі, от тут є багато такого психоаналітично-біографічного якогось матеріалу. Біографії українських письменників у 20 столітті от такі цікаві, що навіть шкода до текстів часом повертатися. І зараз біографізм якось квітне, і біографії, він дуже популярний, насправді, в цілій Європі. Я би сказала, що треба писати біографію українських письменників. Ну, очевидно, успіх цієї книжки «Таємниці письменницьких шухляд», він це підтверджує, цю мою тезу. Там дуже багато цікаво. Ми просто цього всього не знаємо. Для того, щоб деконструювати по-постмодерністськи, треба мати те, що вже сконструйовано. А ми ще не нам нема на чому деконструювати. Давайте спочатку збудуємо, а потім будемо вже розбирати на камінчики і дивитися і розгвинчувати. Можливо, хтось вже має питання до Віри Агаєвої? Якщо ні, може ви вже є. Чоловікам прошу першу чергу. Роман Кіст. Я не літературознавець, займаюся етнологією, соціолінгвістикою. Я знаю. Але я дуже добре пам'ятаю часи 40-річної давності. Ми всі захоплювалися тоді андеграундною поезією Воробйова, Саченка, Голобородька. Ну, Олег лише тоді жив у Львові. Це андеграунд. Його можна окреслити чи означити як неоавангардизм або неомодернізм. В той самий час, на початку 70-х, Микола Рябчук
теж Вершкова Львові писав оповідання умовно-кавкіанське. Ну, там має на увазі поетика і той «The Stream of Conscience», «Потік свідомості», як у Джойса, в Кавку. Це 40 літ. Це теж не в надрах совєтизму, а в андеграунді. І з цього може вже створювати канон. Адже Олег Лишега, він, ну, хоч це формальний такий означник, але він отримав премію американського панклубу, там це відомо, як він перетрознався і так далі. Я пишаюсь тим, що в нас є такий чудовий письменник, який дуже органічний. Він поет, як людина, ну, його життя і творчість – це одне ціле, там люфту між одним і другим немає. А з другого боку, дозвольте ще питання трошки розгорнути. Прошу. Якщо брати початки модернізму, коли він ще називався декадансом, так? То все-таки, якщо порівнювати з російським, ну, синхронною срібною добою, серебряним віком, то все-таки російський символізм Білого, Блока, Ходасєвича і інших письменників годі порівняти з українським символізмом, який був, ну, я пригадую, це той вірш Михайля Симонка, який ви там цитували, і два рядки, це здається, його збірки «П'єро мертво петлює». Було так тоскно і сумно, ніби зібралися, зійшлися докупи Олесь, Вороний і Чупринка. І трошки далі. І парикмахер цілий день на гітарі бренькав. Оце тло настрив, парикмахер цілий день на гітарі бренькав. Свідчить, це не випадкове тло, це образ, можливо, натяк такий на те, що цей ранній український модерніст, так званий декаданс, був такий меланхолійно сумний і навіть трошки плаксивий. І на рівні поетики, на рівні версифікації і тропів він був так наполовину занурений у народний мелос, він ще був такий напівфольклорний. Тобто він ще не був використаний. Дійсно, тільки, ну, авангард починається тільки з егофутуризму Семенка. Мені так здається. Чи я помиляюся? Навіть якщо враховувати молоду музицю Карманського, Почовського, інших, це все було наполовину занурено, це щось було таке між класикою і модерном. Це ще не був модернізм в повному розумінні цього слова. Модернізм, здається, що навіть Леся Українка в своїх, наприклад, «Блакитній троянді» ближче до Бориса Метрелінка чи Кнута Гамсуна в сенсі символізму, ніж усі згадані тут поети. Ну, бачите, я згодна з усіма вашими тезами. Я дозволю собі лише, може, уточнити, я здається, можу пояснити, чому так сталося. Микола Зеров доклав у 20-ті роки багато зусиль, у нього є дуже гостра, просто, ну, знищувальна стаття про Чупринку. І не тільки в нього, але, зокрема, зеровська стаття про Чупринку і про Олеся, до речі, ну, знищувальні статті. Тому що, здається, якщо я не помиляюся, з легкої, надто легкої руки Сергія Єфремова, от в його історії літератури було, там якось Лесі Українку було віднесено просто от 70-ті, 80-ті чи 80-ті, 90-ті роки 19 століття, абсолютно не зрозуміло чому. А от модернізм починався саме Олесь Чупринка Вороний. Тому очевидно, що Євшин був цілковито правий. Наш модернізм – це Леся Українка, Кобилянська і Коцюбинська, і тоді все стає на свої місця більш-менш. Тоді можна говорити про декаданс, можна говорити про премодернізм, можна говорити про пресимволізм, про початки. Ну, я перепрошую, що я це кажу у Львові, але по-своєму правий Григорій Грибович, який сказав, що, на жаль, молодій музі попросту бракувало добрих поетів. І тому, а той самий, ну, щоб ще більше захистити себе, бо я у Львові, Остап Луцький, що він перепутав, такий Остап Луцький потім сказав пізніше, ні, Михайло Рудницький сказав, що, я ж відчуваю, що я помиляюся. Михайло Рудницький сказав, що молодій музі було тяжко щось довести, тому що і кількісно, і якісно вона одразу програвала супроти одного Франка. І це на моє переконання, правда. Тому молода муза щось сказала, але молода муза не спромоглася це підтвердити текстами, а маніфести в літературі здебільшого важать, ну, не дуже багато.
Отож, модернізм відбувся, але він відбувся от якийсь такий вершини зрілим модернізмом для мене є модернізм 20-х років. Тому от між Лесею, для мене модернізм десь між Лесею Українкою, от і ця книжка, власне, хронологічно починається з Лесі Українки. Для мене модернізм між Лесею Українкою, ну а далі вже там як рахувати, можна дасть аж до Тараса Прохаська, можна говорити про, скажімо, мистецький український рух, можна про щось ще. Але вибачатися перед модернізмом чи вибачатися за недокровність українського модернізму, чесне слово, не варто. Там просто є ця хронологічна проблема, ранній модернізм. От про молоду музу можна, їм можна багато чого закидати. Врешті, хоча нам теж можна багато чого закидати. Але, на щастя, не їхні маніфести, а тексти Лесі Українки і далі визначали рівень модернізму, як на мене, не согірший, як у сусідів, багато в чому. А до речі, щодо російського срібного віку, ну мені так здається, в передвоєнний період, отам російський срібний вік, звичайно, непорівнянно цікавіший, ніж наш ранній модернізм. А в 20-ті роки, ймовірно, що український модернізм 20-х років в багатьох аспектах цікавіший за російський. Це ж і хвилює, так сказати. Здається, пане Ігоре, ви мали питання, так? Ігор Котик. Наші запитання є близькими, бо я теж собі подумав про те, що а як з модернізмом в другій половині ХХ століття, ну, власне, пан Роман говорив про Олега Лишегу, про Гліська Чубая, не знаю, що ви казали, але про Київську школу. Як з цими поетами, як я від себе додаю, як з нью-йоркською групою? Таким було моє запитання. Ну, оскільки я ще сиджу не тільки близько до пана Романа Кисела, ще й близько до Данила Ідницького, яким сьогодні презентував книжку про Антонича, то я хочу ще й запитати, як з Антоничем. Дозвольте, перше відповідати на питання, я хочу вам подякувати. Просто особисто я була дуже втішена тим, що саме у Львові знайшлися люди, які змогли сказати, що роман Ліни Костенко «Записки сумасшедшого» ну, поганий роман, творча невдача знаної і шанованої авторки. Я дуже солідаризуюся з вашою точкою зору. Так ось, ну це приватне, це особисте. Але мені дуже важливо було це сказати і сказати саме тут. Так ось, я думаю, що всі поети, про яких ви говорили, ну, Київська школа, це без сумніву, це модернізм, причому це модернізм, там можна багато шукати потім переоків з пізнішою нью-йоркською групою. Там проблема лише в тому, що, тобто це працює на мою концепцію, що модернізм іде крізь все 20-те століття. Тут проблема, бачите, не все я згадала Ліну Костенко, тут проблема з тим, як, що стало символом, чи як сказати, чи схемою, що є українським шістдесятництвом. Тобто оті чотири поети, які були офіціозом українського шістдесятництва, більш-менш, які є в масовій читацькій свідомості, вони ж далеко не вичерпують, а може не завжди, і визначають літературу 60-х, і воно вже зрозуміло, що вона визначається і Києві, і так потім 70-ті роки і Київською школою, і Лишегою, і там ще були і авангардні якісь речі, і, скажімо, ну, там, коли про 70-ті вже роки говорити, то десь, ну, очевидно, що рання проза того ж Діброви це все-таки швидше авангардна поезія, але це так само протистояло соціалізму, протистояв і модернізм, і авангард. Продовж всього існування того злощасного соціалізму, я кажу, його менше, ніж здається. Ворог не такий страшний, як здається. Так що це знову таки, це проблема, бачите, проблема, ми знову опираємося в проблему термінологічно, як це було, коли я відповідала пану Роману, тому що модернізм і авангард, його ніде не вміють розрізняти, але ми навіть не пробували аж так розрізняти, тому ось хтось це називає модернізмом, хтось це називає авангардом, але в кожному разі це був не соцреалізм. І якраз от ті поети, про яких ви згадав, ну вони працюють на цю концепцію, що в нас модернізм іде крізь все 20-те століття, а може десь і довше. Якщо можна далі, я знову.